Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі чоловік образив доньку військового, ляпнувши «Сочувствую, твій отець – позор нації». Очевидці такого нахабства викликали поліцію і написали заяву. Чоловіка перевіряють на причетність до колабораціонізму. Обласний центр атакували шахеди увечері суботи. Є влучання в об'єкт інфраструктури. За дві доби окупанти застосували 70 дронів по області, гатили також з артилерії, мінометів і танків. Пошкоджені будинки у Пологівському та Васильівському районах. У Запоріжжі збільшили кількість груп, які роздають повістки. Тепер їх 28 у 7 районах міста. Працюють в будні і по суботах. Тим часом ухилянта із Запоріжжя затримали на кордоні з Молдовою. Його із друзями-втікачами вирахував квадрокоптер прикордонників. Підліток провалився з другого поверху в запорізькому епіцентрі. Утім, не випадково. Свідки кажуть, хлопець навмисно стрибнув із ескалатора на обшивку. В Оріхові пенсіонери отруїлися чадним газом. Поліцейські знайшли їх непритомними. 63-річного чоловіка та його 83-річну матір винесли на свіже повітря і віддали медикам. Жінка померла в лікарні. На Запоріжжі окупанти активізували м'ясні штурми. Наші сили оборони стримують ворога і вражають опорні пункти. У тилу росіяни будують нові фортифікації. Дані супутника показують, що у грудні-січні армія РФ облаштувала більше 20 кілометрів укріплень поблизу Бердянська і Токмака. Наркоаграрія викрили запорізькі копи. 55-річний запоріжець вирощував біля ліжка канабіс. Під час обшуків слідчі виявили близько кілограма шишок та кущі коноплі. Мурали з видатними українцями з'явився на стінах цеху комбінату «Запоріжсталь». Тут і Володимир Магар, Яків Пункін, Фелікс Мовчановський, діячів культури, архітектури, науки та спорту, увіковічнив Сашко Корбан. В межах проєкту «Кожен з нас – герой, кожен частина новітньої історії». Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.